Володя, ну що скажеш? Які експрес-підсумки після цього матчу? Дуже важкий матч, дуже гарний, гарна гра від суперника, дуже вони гарно захищалися. Нас, на жаль, кілька гравців не встигли доїхати. Воротар не встиг доїхати, але, на щастя, наш тренер універсал в футболі, він вміє все, в тому числі захищати ворота. Ну скажи, ви виконали всю установку тренера перед матчем на цей матч? Ну, мабуть, ні, тому що стільки моментів створили і не змогли забити. Тому в плані атаки так точно не виконали. Ну от я вже подивився турнірне становище команд після відбіркового раунду. Отже, завершився відбірковий раунд для вашої команди, для команди Dixie Center. Ви посіли п'яту сходинку в турнірній таблиці і вийшли в Silver Division. Команда Dixie Center за рахунок різниці пропущених м'ячів завершила відбірковий раунд на 8-й сходинці. Тому Dixie Center – це ваш суперник вже в півфіналі Silver Division'у. От зараз якраз це вирішилось в останніх, скільки ви заб'єте, скільки вони пропустять, тому що вони, у них балів було по 13, як і у команди FK Tasty Food, але у них була гірша різниця пропущених, тому ви грали в 11-му турі з своїм суперником, з яким будете грати в Silver Division'і. Скажи, будь ласка, які завдання у команди от уже на Silver Division, на фінальні матчі плей-офф? Ну, показати свою найкращу гру в першу чергу, тобто, звичайно, хочеться вигравати. Я думаю, що кожна гра буде унікальною, в тому числі так само Dixie Center. Будемо з ними грати, значить, ну, я думаю, буде інша гра абсолютно, будуть інші склади, інший настрій. І просто кожен раз треба з першої хвилини налаштовуватися по новій на 100%. Ну от скажи, команда Сталік зіграла вже 10 матчів відборі. З якою командою вам було найважче грати? Ну, найважче, я не всі матчі грав, найважче, мабуть, були веселі ребята. В них найбільш такі, ну, майстри, що казати, там людина вигравала Кубок чемпіонів, Кубок УЄФА. Добрічко, бажаємо вам успіху в Silver Division'і і тільки перемог команді Сталікс. Всього найкращого, дякую турніру. Шановні глядачі, не забуваємо підписуватися на наш YouTube-канал Brands League Ukraine, тому що ми повинні набрати 1000 підписників якомога швидше, і тоді ми розіграємо класні призи від нашого титульного спонсора компанії Parimatch Ukraine. Підписуємося на канал, ставимо лайк цьому відосу, і буде вам щастя. Па-па-па!